УГУР казали про те, що там росіяни проти мобілізації майже 70% виступають, і в Росії зростає невдоволення війною. Так чи можливі в принципі хвилювання? Чи можливо в принципі розбудити росіян? Ми ж бачимо так 2 роки і нічого на них не впливає. 2 роки то, по-перше, замало. По-друге, помітьте, що зауважте, що вони не проти війни. Вони проти власної участі у цій. Вони проти власної мобілізації. А так, щоб Росія воює, це для них нормально. А те, що там їм персонально гинути прийдеться, ну, оце вже їх трошки засмучує. Крім того, економічні негаразди, вони будуть відчутні не зразу, а десь через рік-два. Тобто вони певний час будуть терпіти, потім у них виникне питання, чому вони так довго терплять і звідки ж, що буде далі. От, і коли ці питання у них почнуть виникати, тоді вони почнуть щось робити, чухатись. Але знову ж таки, підкреслюю, вони не проти війни з Україною. Вони принципово проти своєї участі, своєї загибелі. Тобто це трошки інший менталітет і інші моральні установи. От у чому проблема. Тобто, звісно, що ці моральні... Пуч, як влаштував там Пригожин, що немає сподівань, так таки? Ні, Пуч обов'язково буде. Взагалі система, яка працює зараз, вона санкційна система, вона примушує працювати економічні закони, і врешті-решт холодильник переможе телевізор. Але на це треба певний час, це не працює зразу. Я колись тримав в руках дуже цікавий документ, він мав гриф цілком таємно. Він був здобутий радянською розвідкою, називався «План США стосовно Радянського Союзу». Датований приблизно 1982 чи 81 роком. Досить цікавий документ, він був у бібліотеці, і там було 10 пунктів на одному аркуші, по дві строчки. Тобто, ну, здобути радянську розвідку, десь там, певно, сидів якийсь Штірліц, передавав там азбукою Морзе цей документ телеграфом. Ну, суть була в тому, що зменшити кількість грошей в обігу, зменшити кількість товарів народного споживання. Все це з цим Путін вже справляється досить активно. Далі почнуться протистояння на національній основі, такі вже ми бачимо. Ми бачимо, що є запал у вигляді там Легіон Свободи Росія РДК. Тобто всі ці інфраструктурні елементи потроху дозрівають. Але має перейти кількість у якість. І тоді в Росії почнуться певні негаразди. Звісно, що росіяни і російські спецслужби, вони все це теж відслідковують, вони намагаються все це зупинити тими чи іншими шляхами, там домовитись, наприклад, з Китаєм, домовитись з Північною, з Північною Кореєю, поставити завдання Північній Кореї, поставити завдання Ірану, отримати зброю звідти. Тобто вони намагаються все це нівелювати, тобто протидіяти такому розвитку подій. Але вони не в силі протидіяти економічним законам, які будуть тут працювати зараз на території Москви. І вони тут нічого не вдіють, тому що такі чинники, наприклад, як демографічний тиск з боку Китаю на Далекий Схід, на ісконні китайські території, да, на Далекому Сході, вони його зупинити не можуть. От. Тому вони грають, намагаються пограти там на випередження. Не чекати, поки Китай сам прийде на ті території, а продати ті території Китаю в обмін на допомогу, наприклад, Китаю. Китай сидить і думає, воно нам не треба покупляти, якщо воно так буде моє, вони все одно падуть, і Росія почне якийсь дрейф, там всі ці території розвалюватися. Тобто ми стоїмо на порозі великої такої деградаційної ситуації в Росії. Але з одного боку ми це розуміємо, що ці закони діють там, а Росія намагається протидіяти. Тобто Москва намагається протидіяти, підпалюючи весь світ навколо себе. Ну, ці події, які йдуть глобально в світі. Звісно, що це розуміють і росіяни, це розуміють і американці, це розуміють і китайці. Це розуміють і інші країни, які діють на сьогоднішній день, є суб'єктами. Росія свою суб'єктність намагається підтримувати лише за рахунок того, що вона буде заважати кому-небудь. Я вибачаюся, у нас до ефіру хоче приєднати цю ситуацію.
От те, що відбувається на сьогоднішній день. Тому скільки це буде продовжуватись? Ну, звісно, це залежить не лише від кількості українських дронів, які полетять нам на Москву. Абсолютно не лише від цього. Це залежить і від успіхів Збройних сил України на театрі військових дій. Це залежить і від того, що відбувається у Китаї. Це залежить від того, що відбувається в Ізраїлі. От. Тобто, треба розглядати світ як єдине ціле. Але проблема в тому, що ініціатором всього цього є кілька людей, які бояться втратити свою владу і дбають про те, щоб дбають лише про те, щоб уникнути покарання за скоєні раніше злочини. От те, що відбувається на сьогоднішній день. І колись ще Гіркін, коли він був ще на свободі, і доктор, він сказав, що ця війна буде лише за те, щоб керівники не сіли на нар. Так воно і продовжується, тобто я з ним абсолютно згоден у цьому питанні. Тобто за що йде, чому Путін підпалюється? Для того, щоб менші злочини покрити ще більше злочини. Знаєш, все.